Біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу жителі Миколаєва вшанували пам'ять жертв політичних репресій. На Миколаївщині розпочався Тріхати International Kite Festival 2019. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Добрий день. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні у Миколаєві біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу вшанували пам'ять людей, яких репресували у 1937-1938 роках. Жертвами терору, який у історичних джерелах називається великим, стали більше 2,5 мільйонів людей. З них 40 тисяч – українці. Представники міської та обласної влади, військові та прості містяни прийшли на мітинг пам'яті жертв великого терору. Розпочався захід з гімну України та хвилини мовчання. Ірина Павліщева – переселенка з Автономної Республіки Крим. З 2014 року живе у Одесі. Працює завідувачкою бібліотеки у військово-морському ліцеї. До Миколаєва приїхала з особистих причин. Говорить, не могла пройти повз такого заходу. Не могла пропустити такий захід, як вшанування пам'яті жертв, тому що завтра, до речі, ще й татарські вшанування, бо завтра 18 травня, коли татар виселяли. Тобто це такі скорботні дні і такі дати, і тема така, яку, я думаю, нормальна людина не може пройти повз. Я навіть сама готую для своїх ліцеїстів такі заходи, тобто це і зустрічі з політичними діячами, це зустрічі з громадськими більш діячами, які займаються історією. Я часто спілкуюся з Інститутом національної пам'яті з приводу всіх цих дат. Закінчується мітинг реквієм покладанням квітів. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Тріхати Миколаївського району Миколаївської області, яке належить до Ольшанської об'єднаної територіальної громади, розпочався третій фестиваль повітряних зміїв «Тріхати International Kite Festival 2019». На місці подій працює наша кореспондентка Вікторія Чернявська. Добрий день, Вікторія. Розкажи нам, що там відбувається. Міжнародний фестиваль повітряних зміїв тут, у селі Тріхати, відбувається третій рік поспіль. Цього року у фестивалі беруть участь представники з п'яти країн світу. Україну представлятимуть кайтери з 15 регіонів. Щойно, буквально декілька хвилин тому, відкрився всеукраїнський чемпіонат з повітряних зміїв для молоді. Учасники вишукувалися на майданчику, кайти піднялись у небо. Буквально о 4-й годині будуть відомі вже результати. Зараз тут поруч зі мною один із співорганізаторів фестивалю повітряних зміїв Андрій Нерода. Будь ласка, розкажіть, що окрім повітряних зміїв зможуть побачити на нашому фестивалі? Сьогодні на фестивалі можна побачити майже все. Тобто тут є зони атракціонів, є музична програма, є фестивалі талантів, є автосалони, тобто тест-драйви. Буде сьогодні кайт-серфінг, до речі, байдарки, тобто екстрим-спорт представлений. І також хочу нагадати, що сьогодні в нас виступить зірочка естради Світлана Тарабарова, яка в тому році зробила дуже крутий гімн фестивалю, маніфест, і ми всі літали разом з нею. Також хочу нагадати, що саме тут можна буде сьогодні побачити, як злітають велика повітряна куля, яка буде світитися вночі, та нічні кайти, які будуть світитися теж. Дякую вам, Андрію. Нагадаю, міжнародний фестиваль повітряних зміїв у селі Тріхати триватиме протягом 3 днів. Кожного дня до 10 години вечора. Наша знімальна група продовжить працювати тут. До наступних зустрічей в ефірі. До зустрічі. На тактичному полі 36-ї окремої бригади морської піхоти військовослужбовці долали смугу перешкод дистанцією 7,5 кілометрів. Традиційно військовослужбовці долають її перед складанням клятви морпіха та врученням беретів морського піхотинця.
Долають смугу перешкод близько 130 військовослужбовців. На дистанцію виходитиме 10 груп по 10-12 людей в кожній. Головна ідея подолання цієї смуги – це підготовка наших воїнів до виконання надскладних бойових завдань. Сенс проходження, сенс цієї підготовки полягає в тому, що кожен морпіг розуміє, він на голову вище будь-якої перешкоди на його шляху. Смуга перешкод дистанцією 7,5 кілометрів поділяється на 8 різних локацій, які мають подолати військовослужбовці. Говорить Андрій Гнатов, командир 36-ї окремої бригади морської піхоти. По пересеченні місцевості з природними і штучними перешкодами, які можуть зустрітися на шляху воїна під час виконання бойового завдання. Ну і, звісно, подолання водної перешкоди за допомогою плавзасобів і також вбрід. Кожна група стартує з різницею до 15 хвилин. На старті – друга група. Рушати за 5 хвилин. Молодший сержант Іван Голубничий говорить, настрій бойовий. ФІЗО було, підготовка, здавали ФІЗО, підходили до цього, тренувалися. Командири розказували, як це треба все проходити, в якому порядку. Тобто, морально настраювалися до цього. За хвилину до старту головний сержант Василь Коцуняк ділиться відчуттями перед доланням дистанції. Натхнення, бодрість і бойовий дух. Друга група рушила. Перша локація – загальновійськова смуга перешкод. Тут військовослужбовці долають протитанковий рів по колоді, траншею з водою, переповзання під колючим дротом, рукохід тощо. Бійці штовхають автомобіль КРАС. Далі перенесення умовних поранених. Долання водної перешкоди. Після виходу з води військовослужбовці долають дистанцію 40-50 метрів, переповзаючи. Група бійців робить погрузку та висадку з човнів, після чого штурмують територію, підіймаючись вгору. Долання траншеї. Далі команда біжить до фінішу. Молодший сержант Іван Голубничий говорить, складніше всього було нести пораненого. Ну, поранений – це не бревно, треба нести, щоб його не вбити у нас стоячим. І не був він поранений. Це було, мабуть, найтяжче. А ще дуже жорстко, дуже жорстко. Головний сержант Василь Коцуняк служить з 2014 року. Доброволець. Говорить, головне в доланні перешкод – згуртованість. Що братерство, згуртованість, допомога побратимів завжди не зайва. І вона тут присутня. Без допомоги побратимів такі перешкоди не долаються. Друг другу допомагаємо і друг другу виживаємо. Богдан Руденко – матрос, родом з міста Умань Черкаської області. Служить на контракті з 2017 року. Розповідає, як допомагали бійцю з групи під час долання дистанції. Допомога нашому побратимові Іванові Людмилі. Ми хотіли її всі разом з собою до кінця довести, але за станом здоров'я вона зійшла з дистанції, їй стало дуже зле. І це все, що найважче було. 23 травня до Дня морської піхоти відбудеться складання клятви морпіха та вручення беретів морського піхотинця тим військовослужбовцям, що подолали дистанцію. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Це була остання інформація випуску. Більше новин о 17:10 вам розповість моя колега Світлана Кльосова. На все добре, до зустрічі.